Зачекайте, будь ласка. Доброго дня, шановні пані та панове. Вітаємо всіх, хто приєднався до нас в залі прес-центру Українського кризового медіа-центру та дивиться нас онлайн. Тема наступної прес-конференції на сьогодні – «Соборність України. Сучасні виклики». І я передаю слово для модерації Михайлу Бесарабу, співкоординатору руху опору капітуляції. Прошу до слова. Доброго дня, шановні колеги. Хочу привітати усіх присутніх і тих, хто слідкує за відеотрансляцією сьогоднішнього заходу з річницею Соборності України. Це надважливе свято. От, і так видається, що цього року вперше в Україні свято не святкується на такому рівні, як це відбувалося в попередні роки і десятиліття. Сьогоднішній захід ми хотіли б присвятити радше не екскурсу в історію, а спробі пояснити чи розповісти про те, як українській незалежності і соборності загрожують сьогоднішні обставини, сьогоднішні події і, дуже жаль, часто дії української влади. Почну з того, що в експертному середовищі існує такий консенсус, що події 2013-2014 року фактично сформували нову ідентичність української нації, сформували єдність українців довкола ключових ідеологічних і світоглядних та ціннісних орієнтирів. Революція Гідності і війна – це трагічні події, безумовно, але це ті події, які підштовхнули українське суспільство до іншого усвідомлення всього того, що відбувається з нами, до іншого усвідомлення нашої історії і до іншого усвідомлення нашого майбутнього. Вчора тут презентували результати соціології колеги з Фонду демократичні ініціативи і Центру Разумкова. І ті дані, які вони нам проілюстрували, показують, що українці, незважаючи на те, що впродовж 5 років війни на нашій території масовано працювала російська пропаганда, робилося багато помилок, як з боку громадянського суспільства, так і з боку української влади. Але, що важливо, українці залишаються незмінними, починаючи з 13-14 року, у своєму масовому прагненні до західного розвитку зовнішньої політики. Українці залишаються єдиними у ставленні до української мови, у розумінні того, що таке патріотизм, у розумінні викликів, які сьогодні стоять перед українською державою. На жаль, українська влада, і це засвідчує, зокрема, і сьогоднішнє звернення президента Зеленського, говорить про те, що ми є різними, що наша країна є різною, що наше суспільство є різним. Хоча за ці 5 років ми зрозуміли, що ми набагато більш єдині і більш консолідовані, ніж ми були до подій 13-го і 14-го року. Але влада чомусь комунікує тему різності України. Окрім того, українська влада дуже часто, нова українська влада, у своїх діях ставить під загрозу український суверенітет, українську соборність і, власне, єдність українського суспільства. І підважує ті здобутки, багато в чому безпрецедентні, яких досягла українська держава і українське суспільство в попередні 5 років. Саме про це ми хотіли поговорити сьогодні, і для цього ми запросили дуже шанованих і відомих експертів, представників стратегічної ради руху опору капітуляції, дружніх експертів до руху опору капітуляції, які кожен у своїй сфері спробують пояснити, які загрози для української соборності стоять сьогодні перед Україною. Просив би до слова надзвичайного і повноважного посла, відомого експерта з міжнародного права Володимира Андрійовича Василенка. Дякую, Михайло. Шановне товариство, в цей урочистий, святий і символічний для всієї України і кожного українця день доводиться з жалем констатувати – існування реальних загроз соборності і територіальній цілісності і самому існуванню України як незалежної держави. Внаслідок збройної агресії Росії триває грубе порушення територіальної цілісності України. Держава-агресор прагне примусити Україну капітулювати і погодитись на врегулювання –
яке легалізуватиме територіальне розшматування країни та ліквідацію її унітарного державного устрою. Президент Зеленський під час передвиборчої кампанії легковажно пообіцяв українцям досягнення швидкого припинення війни, яку Україна не починала і яку Україна не може припинити. Росія прагне не до справедливого миру, а до капітуляції України, примусити Україну капітулювати. Сьогодні через опір українського суспільства влада не пішла на обвальну капітуляцію під тиском Росії. Однак відбувається покрокова капітуляція, яка матеріалізується в ганебних поступках агресору, які влада подає суспільству як компроміси, начебто необхідні для досягнення швидкого миру. Росія відмовилась звільнити українських полонених і заручників відповідно до принципу «всіх на всіх». Натомість відбувся нееквівалентний частковий обмін, наслідок якого Росії було передано українських громадян, а не російських. Українських громадян, причетних до скоєння воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Ця ганебна поступка ні на крок не наблизила Україну до справедливого миру. Звичайно, можна порадіти і треба порадіти за звільнення з російського полону українських громадян. Але треба бути сліпим, щоб не помітити триваючих обстрілів українських позицій, від яких продовжують гинути українці. Росія свідомо продовжує війну на виснаження України, примушуючи її керівництво до нових поступок. З його згоди, замість виведення збройних сил агресора з території України, українські війська відводяться з власних позицій на власних територіях. Ця поступка приводить до погіршення позицій українських військ, але не кладе край бойовим діям. Ця поступка супроводжується настирними вимогами Росії щодо проведення виборів на окупованих територіях і запровадження там особливого порядку самоврядування в параметрах, що підривають мир і злагоду в Україні, створюватимуть загрозу її дезінтеграції та блокуватимуть її курс на членство в НАТО і ЄС. Якщо раніше йшлося про тимчасовий характер відповідно закону України, то нині команда Зеленського вже погодилась, що такий закон діятиме постійно. Президент України безпідставно запевняє громадськість України, що Путін поважає Україну і хоче миру. Окремі представники влади пропонують відмовитись відновити водопостачання Криму, відновити енергопостачання з Росії, знов сісти на російську газову голку, відмовитись від вельми обмежених антиросійських санкцій і врешті-решт підвищити рівень дипломатичних відносин з державою-агресором до нормальних. Все це відбувається на фоні посилення мілітарних приготувань Росії до розширення війни. Тому парламентські і позапарламентські сили, громадянське суспільство України, діючи злагоджено і консолідовано, мають вимагати від влади відмовитись від капітулянської стратегії і тактики і стати на позиції беззастережного і системного захисту життєво важливих національних інтересів. Насамперед, влада повинна припинити закалисувати громадськість казками про миролюбність Росії та про її прагнення до миру. Суспільство має бути поінформовано про ті загрози, які сьогодні існують для України, які посилюються.
Тому першочерговим завданням має стати підвищення боєготовності і боєздатності українських збройних сил. І такі заходи мають супроводжуватись відмовою від політики односторонніх поступок Росії. На переговорах у будь-якому форматі формах представники України мають вимагати якнайшвидшого виведення всіх військ держави-агресора з усіх окупованих територій України, включаючи Крим. А Верховній Раді України слід ухвалювати не закон про особливий правовий статус окупованих територій, а закон про особливий правовий режим на деокупованих територіях України. Цей закон має визначати тимчасовий правовий режим на деокупованих територіях з метою їх реінтеграції шляхом нормалізації ситуації на цих територіях, відновлення правопорядку, підтримання безпеки і життєдіяльності в населених пунктах деокупованих територіях, забезпечувати там конституційні права і свободи громадян, права і законні інтереси юридичних осіб, а також сприяти поверненню внутрішніх переміщених осіб до вимушено залишених місць перебування. Ухвалення такого закону він визначить позицію, переговорну позицію влади на наступних переговорах. Влада повинна керуватись не забаганками і примхами агресора, держави-агресора, а національними інтересами України. Тільки в такому випадку можна сподіватись на врешті-решт успішне завершення переговорів з державою-агресором. Закон про особливий правовий режим деокупованих територіях, він готується фахівцями руху опору капітуляції, і я думаю, невдовзі може буде представлений громадськості. Завершуючи, я хотів би сказати, що загрози соборності України і територіальній цілісності України, самому існуванню України як унітарної держави європейського типу, вони криються не лише у спробах нав'язати Україні законодавство, яке руйнує державність України прямим чином шляхом ліквідації і федералізації України, будемо так говорити. Як про це мріє керівництво держави-агресора. Сьогодні міною уповільненої дії під соборність і територіальну цілісність України може стати пропонований владою законопроект про обмін сільськогосподарських земель. Владний законопроект передбачає, що суб'єктами права власності на землі можуть бути не тільки громадяни України, а й юридичні особи. Такий підхід є способом легалізації набуття землі у приватну власність великими латифундіями, власниками яких є не лише українські олігархи, а й громадяни інших країн. Це неминуче створить правові підстави для отримання в кінцевому рахунку, для заволодіння в кінцевому рахунку українською територією іноземними громадянами, а значить, оскільки сьогодні 70% сільськогосподарських, 70% території України – це землі сільськогосподарського призначення. Пропонована модель побудови пропонована командою Зеленського модель реформи в аграрному секторі позбавить державу можливості
контролювати значні частини своєї суверенної території, а отже забезпечувати там здійснення комплексних заходів, спрямованих на захист держави від зовнішньої агресії. І це важливо донести до суспільства саме цю небезпеку, яку криє в собі земельне законодавство у варіанті, який пропонує влада. Завершуючи, я хотів би сказати, що українське суспільство не сприймало, не сприймає і не сприйме капітуляції перед агресором. І ми повинні зробити все для того, щоб мобілізувати суспільство за недопущення ухвалення Верховною Радою України капітулянського закону про особливий статус самоврядування на окупованих територіях, добиватися ухвалення закону про правовий режим деокупованих територіях, який би забезпечував життєво важливі інтереси України і дозволив Україні відновитись після агресії і розвиватись як цивілізована європейська держава. Дякую за увагу. Дякую, Володимире Андрійовичу. Я хотів би надати слово професору Київського національного університету імені Тараса Шевченка Вахтангу Кебуладзе і просили б розповісти про загрози в гуманітарній сфері, загрози для українського суспільства, загрози для української держави. Прошу, пане Вахтанг. Дякую насамперед за запрошення взяти участь в цій події. Вітаю всіх, до речі, зі Злукою і маю добру новину, як на мене Злука відбулася. І що я маю на увазі, якщо порівняти з ситуацією 100 років тому, то багато в чому нам завадило об'єднати українську політичну націю саме через доволі велику дистанцію між Західною Україною і Центральною Східною Україною, як на мене. Якщо говорити про середовище, в якому я перебуваю, це здебільшого інтелектуальне середовище і мистецьке, то маю сказати моє внутрішнє відчуття. Сьогодні, скажімо так, стратегічна лінія Львів-Київ об'єднала Україну, принаймні нас, письменників, митців, філософів. В нас спільна візія того, що ми хочемо бачити в майбутньому, так? І це не може не тішити. А тепер про загрози. Насамперед, що не можна згортати з того, що ми почали після Майдану? Декомунізацію і десовітизацію нашого не лише простору топографічного, не лише назви вулиць. Насамперед, я як інсайдер вищої освіти, тут є також пан Квіт, який не дасть мені збрехати, перед нами дуже серйозне завдання декомунізації, десовітизації вищої освіти. А вища освіта – це запорука нашого майбутнього. Так? І я хотів би сказати, що ми маємо розуміти, що культура – це безпека. Якщо ми не очистимо наші університети, наші дослідницькі інститути, а отже свідомість наших громадян від комуністичних кліше і совєтських, то годі сподіватися виграти в цій війні. Це перше дуже важливе завдання. Воно комплексно, про це можна дуже багато говорити, я просто кажу про це. Це щільно пов'язане також із питанням про українську мову. І от тут певний є парадокс. Так? Я прихильник, як ліберал, я прихильник побудови політичної нації, яка будується не навколо етнічного ядра, а навколо певної системи цінностей. Але що цікаве, якщо ми дивимося на конструювання нації як продукт, як нація як політичний продукт, як політична нація як продукт суспільної уяви, тут я посилаюся на Бенедикта Андерсона, його твір Imagine Communities, уявлені спільноти, де він дає таку формулу нації то нарації, тобто нації це оповідки про нації, то постає таке питання, а якою мовою ми розповідаємо про нашу націю? Які герої і які злочинці в цій оповідці присутні? І отут постає питання не лише мови, а також культурних таких реперних моментів. Пам'ятники, назви вулиць, назви наших вищих навчальних закладів, хто для нас герої,
хто для нас злочинці, хто є жертвою, хто є агресором. Це дуже важливе питання. Тому меседж «какая разниця» не працює. Ясно, що дуже важливо, де я зустрічаюся з дівчиною, під яким пам'ятником, якою мовою я розповідаю про власну історію, і залежно від того, хто в цій історії герой, а хто злочинець, хто жертва, а хто агресор. Тому це не індиферентний момент, саме якщо ми хочемо побудувати політичну націю. Ну і окрім того, тут треба уникати цих маніпуляцій, які побудовані на тому, мовляв, українська мова упосліджує велику кількість наших співгромадян, які не є етнічними українцями. Я не є етнічним українцем, або складова українськості етнічною дуже мала. Так, тому я і не є прихильником, мабуть, концепції етнічної нації, зокрема. Але поруч зі мною сидить пан Чубаров, який прекрасно говорить українською мовою. Так? Кримські татари говорять українською мовою. Я напівгрузин, напівгрек також говорю українською мовою. І це взагалі не є для нас проблема, і це меседж, який ми маємо насамперед посилати назовні. Якщо ми говоримо про міжнародну політику і дипломатію, то вона має не лише політичну складову, економічну, вона має культурну складову. Оце те, що не розуміють навіть наші партнери на Заході, скажімо, вже навіть в Німеччині, що Україна принципово білінгвічна країна, що ми так чи інак розуміємо обидві мови. І це взагалі не є проблема щоденного спілкування. Це є просто інструмент маніпуляції, який нас роз'єднує, коли ми говоримо, що хтось говорить російською, а хтось говорить українською. Багато інших мов, кримсько-татарська, і урумська, і болгарська, і угорська, і румунська присутня на нашій мапі. Але це не означає, що мови нас розділяють. Тому мова може перетворитися на інструмент маніпуляцій, а може перетворитися на інструмент консолідації. І ми маємо підказувати нашій владі, як вона має використовувати цей ресурс, як інструмент консолідації, ані інструмент маніпуляції роз'єднання нашої політичної нації. Дуже важлива складова – це той процес, який мене дуже зараз лякає, мав би навіть сказати. От йшлося про нерівноцінний обмін. Але, як на мене, це частина ширшого процесу, коли з одного боку ми, by default, ми суспільство, тому що держава – це державна влада, це верхівка айсбергу, легітимуємо тих, хто, скажімо, вбивав людей на Майдані, або скоював теракти в Харкові. З іншого боку, я бачу тренд такого підважування статусу людей, які воювали в АТО, людей, які були волонтерами, але або продовжують бути ними. І от ми знаємо всі дуже неоднозначний процес Шеремета, де ми не можемо точно сказати, що відбувається. Є заява руху опору капітуляцію, яку я також підписав. Є заява пен-клубу, вона трохи інша, але вона також про це, членом якого я є. І тут дуже важливо, ці події, які відбувалися майже паралельно. З одного боку, ми віддаємо беркутівців, які розстрілювали людей на Майдані. З іншого боку, ми бачимо, як звинувачують ще не засуджених людей в скоєнні теракта. І дуже важливо, хто це люди. Це, зрештою, ікона спецназу Антоненко, і це волонтерка. І це військова, так? Тобто це дуже, дуже, дуже небезпечна ситуація, яку ми також маємо взяти до уваги. Єдине, що я на сам кінець хотів би ще сказати, мені здається, що нам треба поміняти взагалі нашу тактику. Стратегія наша зрозуміла, але нам треба поміняти нашу тактику, тому що ми весь час відповідаємо. Ми відповідаємо на агресію і військову, і пропагандистську і економічну Росії, а зараз ми починаємо відповідати на якісь кроки влади, які нас не задовольняють. Це тактика програшна. Ми маємо випереджувати події. І от простий приклад, якщо ми говоримо про ось цю, в принципі, аморальну ситуацію, яка склалася навколо обміну, хоча я не можу не радіти тому, що наші співгромадяни і наші герої повернулися з того пекла, яка є ДНР, ЛНР і Росія, але і тут ми маємо випереджувати ось простий приклад, простий кейс. Те, що мені спало на думку, і це те питання, яке ми маємо порушити перед нашою владою і перед світовою спільнотою. Чому в обміні, який стосується подій на Донбасі, опинилися беркутівці?
Адже винуваті вони чи не винуваті, але події, через які вони опинилися за ґратами, відбувалися до окупації Криму навіть. І ми можемо порушити питання, це означає, чи не означає це, що агресія Росії почалася проти нас набагато раніше? І що ті, хто розстрілювало нас на Майдані, це також елемент російської агресії. Я дарую це питання нашому президенту, тому що, як на мене, це козир в перемовинах навіть в нормандському форматі. От я б пропонував нам, інтелектуалам, формулювати такі питання на випередження, які можуть руйнувати агресію Росії зсередини. Ясно, що це дуже важко, але нам треба замислитися над тим. Тоді ми зможемо здолати цю жахливу імперську агресію. Та дуже дякую за слушні репліки і запитання. Я хотів би дати слово Михайлу Гончару, президенту Центру глобалістики стратегії 21, і прохали б розповісти про загрози в енергетичній сфері. Зараз це питання надактуальне у зв'язку з недавніми перемовинами. Є дуже багато відкритих запитань, на які немає відповіді, мабуть, і у експертів до кінця. От тому просимо до слова пане Михайле і просив би підготуватися пана Олександра Савченка. Дякую, пане Михайле, шановне товариство, вітаю зі святом. Хочу продовжити лінію, яку пан Кибуладзе започав щодо обміну. Власне кажучи, коли влада втрутилась в тристоронній формат переговорів по газовому питанню Україна, Росія, Європейська комісія, і на Паризькому саміті була двостороння зустріч, і, власне кажучи, після цього пішов інший алгоритм врегулювання газового питання, Україна, на мій погляд, був унікальний шанс отримати всіх полонених на Донбасі, кримських бранців, тих, хто в Росії. Оскільки баланс претензій Нафтогазу до Газпрому був переважаючим, аніж у зворотньому напрямку. Так, в процесі переговорів тристоронніх, газових переговорів, був досягнутий успіх. Але я б не називав це перемогою. Умовно я назвав би це недоперемога. І саме з-за того, що простивши Газпрому понад 12 мільярдів доларів претензій, які були вже заявлені в Стокгольмському арбітражі, взамін нічого не отримали. Тобто, власне кажучи, російська сторона продала за вже виграні майже 3 мільярди свій порядок денний і свій підхід, і алгоритм порційного обміну, де вона диктує умови, а не українська сторона. Тому цей шанс було змарновано. От звідси ми бачимо ось такі підходи порційні, які будуть продовжуватись і які будуть супроводжуватись висуванням нових умов, в тому числі політичного характеру. Тепер повертаючись виключно до блоку енергетичної тематики і газової, зокрема. Чому, поглянувши на тенденції, які тут мають місце, можна констатувати, що це рух чи вектор в напрямку капітуляції, покроковий, як було зазначено, не одномоментною. Проблема полягає в тім, що російська сторона хоче відновити свій потенціал газового впливу, використання газу передусім, як інструменту здійснення політичних впливів. Цей інструмент перестав бути дієздатним після, по суті, 25 листопада 2015 року, коли був імпортований останній кубометр російського газу. І от ми чудово обходимося без російського газу вже понад 4 роки. Хоча зараз звучить багато заклинань про те, що мова не йде про відновлення імпорту російського газу після врегулювання транзитного питання, але частота, з якою це звучить, і тональність, і деякі висловлювання посадовців, що, мовляв, законодавчих обмежень немає на відновлення імпорту, говорять про те, що це незабаром може стати реальністю.
Ви добре пам'ятаєте, ще з минулого року, з старту, по суті, передвиборчої кампанії президентської, скільки разів гінці у вигляді Бойко-Кумівського партнерства їздили в Москву і Петербург з тим, щоб домовлятися про якраз про можливість відновлення газового співробітництва з Росією. Це не випадково. Ми знаємо, що Росія, експортуючи газ, нафту, нафтопродукти, паралельно експортує корупцію. За допомогою цієї корупції, корумпуючи владну верхівку, вона досягає, по суті, перепрограмування її, переорієнтації. В даному випадку мова йде, що якраз еволюція, яка відбувається, вона йде в напрямку переорієнтації українського керівництва на такий реінсталяцію партнерства з Росією. Яка різниця? Вот это все продолжается, війна, чи ні? Ми, мовляв, відновлюємо співпрацю. Тому цей момент є надзвичайно небезпечним. Врегулювавши блок транзитних питань, в принципі, в загальному підсумку, з мінімальною користю для України, хоча, звичайно, можемо говорити про те, що ті кошти, які будуть надходити, вони будуть надходити протягом 5 років, і то не факт, що Росія буде до кінця дотримуватись цієї середньострокової угоди чи домовленостей. Отримуватись буде практично вдвічі або в 1,5 рази менше, ніж було до цього. Ну і, власне кажучи, я не бачу зараз заяв з боку влади про те, що боротьба з Північним потоком-2 буде продовжена. Є тільки одна гарантія збереження транзиту через Україну. Це недопущення запуску Північного потоку-2 в експлуатацію. Ми зараз бачимо таку німу сцену, коли якби про Північний потік-2 забули. Але він нікуди не подівся. Ну і друга позиція – це те, що пов'язано з можливістю відновлення імпорту. На мій погляд, ніякого відновлення імпорту газу з Росії – не може бути доти, доки продовжується російська агресія. Якщо перевести це в площину, скажімо, такого більш корпоративного характеру, то, власне, має бути поставлена умова, що можливість переговорів про поновлення газової торгівлі настане тоді, коли буде відновлена організаційна і технологічна цілісність видобувного і трубопровідного комплексів українського нафтогазу. Себто повернуті під контроль України активи, захоплені на шельфі Чорного моря, в Криму і на окупованій частині Донбасу. З відновленням контролю над газовимірювальними станціями, які були втрачені, використовуються зараз Росією для нелегального постачання газу на окуповані території. Ну і на сам кінець, напевне, Верховна Рада має розробити найближчим часом відповідний законопроект або поправку до чинного законодавства з тим, щоб унормувати і унеможливити перспективу відновлення газового бізнесу, як зазвичай. Бо інакше це обернеться, власне кажучи, тим розширенням плацдарму агресії проти України зсередини України. Дякую. Дуже дякую. Наступних виступаючих просив би лаконізувати свої думки десь до 5 хвилин, тому що ми обмежені в часі. Прошу, Олександр Савченко, професор і ректор Міжнародного інституту бізнесу, про загрози в сфері економіки. Дякую за запрошення. Хотів би розпочати, ну, по-перше, з подяки цьому центру і радив би дуже сильно змінити назву. Не «Крайсіс», а «Антикрайсіс», «Антикризовий центр». Це, до речі, теж елементи російського впливу. Де тільки можливо, світу нав'язується меседж, що там, де Україна, там криза, корупція, невдачі, поразки. От дуже велике прохання поважному центру. Далі, рух опору. От для мене є влада де юре – президент, прем'єр, Верховна Рада, судова влада і де-факто. І от, на мою думку,
рух опору має боротися із владою де-факто. А як хто має владу в Україні, мабуть, ви не будете сперечатися, що номер один – це система корупціонерів, інколи на чолі з президентом, так буває. Так, друге – це олігархат, монополісти, це друга гілка влади, третя – Росія, четверта – з'являється Захід, Міжнародний валютний фонд, Сполучені Штати ЄС, ну і четверта – український народ. От, на мою думку, останні дві складові влади, ну, більш-менш прогресивні, народ прогресує, так, ми єднаємося, Захід потрошку починає допомагати, але ще крок вперед, крок назад, ми знаємо, так, Північний поток 2. І тому, що я хочу донести? Треба усвідомити, що проти влади де-юре воює не лише патріотичний український народ, чи воює, чи хоче поправити її діяльність, але і корупціонери, олігархи, Росія. І тому просив би, і сам, це моя позиція, щоб наша критика була дуже конструктивною і об'єктивною, саме головне, націлена на підштовхування влади де-юре у правильному напрямку, щоб ми не з'єдналися в пориві критики разом з Росією, корупціонерами, олігархами і намагалися її знищити. Тобто це типове, на жаль, для українства явище. І тепер по темі. Так? Я бачу дві загрози найбільші, які в економічній, соціально-економічній сфері стоять перед Україною. І бачите, так сталося, що я от сьогодні мене попросили дати коментар заяві виконавчого директора чи директора-розпорядника Міжнародного валютного фонду стосовно її тез. От перша теза полягала у тому, що нерівність, велика нерівність, а в нашому випадку зухвала нерівність у доходах між людьми провокує економічні кризи. І бачите, моя позиція така, що Україна вже давно стала епіцентром боротьби цивілізації, ми вже стали глобальною країною. І от у нас теж оця проблема номер один – це нерівність, несправедливість доходів між різними верствами населення. Особливо людей обурює величезні доходи, зарплати директорів державних підприємств, влади, деяких гілок влади, де розрив уже не в 10 разів. До речі, ми, якщо стали західною цивілізацією, то там дуже проста формула. От є середня зарплата, зарплата президента найвища в країні серед всіх державних чиновників, це 10 середніх. От у нас 10 тисяч середня, значить зарплата президента має бути 10 тисяч, і вниз все йде. Депутат 3-5 середніх зарплат. От вам формула соціальної справедливості. Так? І от я тут своїм колегам, паном Гончаром, дуже, не дуже погоджуюсь, що ми отримали взамін проти нової угоди з Росією. А 700 мільйонів бонус. Недостойна плата за таку угоду. Так? Це зарплата голови «Нафтогазу». І от я тут перехожу до іншого моменту. А ви знаєте, що в Україні бідні платять більше податки, ніж багаті? Тобто бідні платять соціальний внесок 22% аж до суми зарплати 75 тисяч. А вище він не сплачується. От принаймні, якщо б ми з голови «Нафтогазу» взяли 22%, в бюджет би отримали 160 мільйонів гривень, принаймні це. А так він не платить цей податок, а бідні люди платять. Тобто, на мою думку, оця загроза, я це називаю закони на корупцію. Не треба навіть зараз красти.
треба виконувати угоди і отримувати мільйонні доходи, але раніше чи пізніше буде вибух соціальний, тому що ну, українці дуже, я би сказав так, нація, яка любить соціальну справедливість. Оце проблема номер один. І проблема номер два теж пов'язана з виступою директорка-розпорядника Міжнародного валютного фонду. От вони робили величезні дослідження і прийшли до висновку, що виявляється, кредитування малого бізнесу набагато більш ефективне, ніж великого бізнесу чи державних структур. Що у нас відбувається? Так, з обліковою політикою Національного банку і Мінфіна. Так, що банки зацікавлені кредитувати не малий бізнес, а державу, купуючи ОВДП, чи депозитні сертифікати того ж Нацбанку. І у нас виходить парадокс, що малий бізнес – абсолютно залишився без ресурсів. Звичайно, я дуже за того кроку, який зробив Кабмін і президент. Ви знаєте, 2 мільярди вони знайшли з бюджету і підписав президент закон про кредитування малого бізнесу, а саме тих, хто повертається з-за кордону. Це хороший початок, але це менше 100 мільйонів. Менше 100 мільйонів. Німеччина витрачає на підтримку кредитну малого середнього бізнесу десь біля 30 мільярдів. Польща 3 мільярдів євро. Ну, ми знайшли 100 мільйонів. Цього замало. І тому пропозиція критикувати потрібно, але треба підказувати. Ну, давайте уже радикально зменшимо облікову ставку і Нацбанка, і дохідність ОВДП, і перестанемо годувати міжнародних спекулянтів і українських корупціонерів, які раніше вивели гроші за кордони, але потім вони зрозуміли, що там банки платять мінусовий процент. І вони розробили схему. Да, я закінчую. І справедливості треба сказати так, що ця схема була розроблена 3 роки назад, не цією владою, і запущена в обіг. І там, де коли гроші повертаються, долари і євро, так, з-за кордону, то тут вони отримували вже 2 роки дохід середній десь 25% в доларах. В доларах. Тобто малий бізнес нічого, кредити не отримує. Навіщо кредитувати, коли ти кредитуєш державу чи ОВДП і отримуєш такий дохід? Оце друга загроза. Друга загроза. Не хотів би про інші казати, але, на мою думку, все ж таки, не все втрачено. Великих зрад нема, є помилки. І у мене така конструктивна порада руху ОПОРА, мені він дуже сподобався. Давайте не лише критикувати, але і підштовхувати владу в правильному напрямку і боротися не лише проти чиновників, але проти і реальної влади корупціонерів, російського впливу, п'ятої колони і олігархату. Дякую. Пане Олександре, таких пропозицій рух опору капітуляції надав достатньо. На превеликий жаль, відгуку з боку влади поки що немає. Ну, для того, щоб не дискутувати довго, бо в нас вже обмаль часу, хотів би надати слово голові Меджлісу кримсько-татарського народу пану Рефату Чубарову і підготуватися пану Сергію Квіту. Я дякую організаторам за такий брифінг. Декілька таких меседжів, виходить з того, що мало часу. Соборність. У філософському розумінні це єдність всіх українців задля сьогодення і майбутнього України. Соборність – це неподільність наших земель від Києва до Бахчисараю, від Львова до Донецьку. Загроза реальна, загроза жахлива і над єдністю, і над соборністю. Я не думаю, що хтось зі мною буде сперечатися. Можна дуже довго говорити про причини всього, але ми прихильники того, щоб говорити, що робити конкретно. Теоретичне обґрунтування завжди потрібно, і воно є дуже важливим. Але за нашими висновками мають бути дії. Через місяць 6 років окупації Криму. 6 років. 6 років.
За ці 6 років всіма міжнародними інституціями прийняті десятки і десятки документів. Серед них є чудові, дуже рішучі, конкретні, в тому числі з вимогами Росії негайно покинути територію України і вивести свої збройні сили. Жодного виконання, жодного документу. Це має нас просто не лише насторожувати, це від нас вимагає сил. Ми маємо змобілізуватися самі і маємо змобілізувати наших партнерів. І з цим теж дуже великі проблеми, особливо останній рік. Отже, от такі ситуації, коли Росії вистачає сил не виконувати жодне з рішень, в тому числі рішення міжнародних судів, щодо відміни заборони на діяльність Меджлісу, щодо вільного в'їзду-виїзду лідерів Меджлісу кримськотатарського народу. В ситуації, коли в Криму щоденно нарощуються репресії, сьогодні маємо 114 політичних в'язнів, цифри можуть там на 2-3 різнитися, бо кожен день йде якийсь рух. Сьогодні одна наша людина вже звільнена, 4 роки вже відсиділа, 4 роки вже за 6 років. 114 політв'язнів, з них 82 кримські татари. Я зараз актуалізую етнічну належність для того, щоб просто ще раз сказати про те, що вони нас вичавлюють з Криму. Ще 6 років це буде катастрофа вже для нас, для кримських татар. Дивіться, от такі ситуації, я не хочу займати час. Ми, як Меджліс кримськотатарського народу, задля внутрішньої мобілізації і задля мобілізації наших партнерів, ми виступаємо з ініціативами конкретних дій. Одна з наших ініціатив є такою, що ми оголошуємо мирну ненасильницьку акцію, яка називається «Світ проти насильства і окупації. Марш гідності». Ми її вже так анонсували як ідею у грудні 2019 року. Сьогодні ми вже готові оголосити її конкретику. В Меджлісі кримськотатарського народу створюється штаб. Ми запрошуємо в тому числі рух опору проти капітуляції. І ми готові разом працювати. Про що йде мова? 2 травня 2020 року адміністративна межа між материковою частиною території України і тимчасово окупованим Кримом. Ми збираємося там всі. І ми йдемо за себе додому. Ми переходимо адміністративний кордон. Кого ми бачимо з тими, хто піде з нами? Ми будемо запрошувати членів всіх національних делегацій міжнародних організацій. ПАРЕ, ОБСЄ, Парламентську асамблею НАТО, членів Європарламенту будемо запрошувати. Чому наша ціль? Деякі кажуть, що ми провокуємо ситуацію. Ми кажемо ні. Є рішення всіх міжнародних організацій, тільки заяв і рекомендацій, декларацій Генеральної асамблеї 6 за ці 6 років. В тому числі з назвою, що Росія агресор, а Крим окупований. Жодне з цих рішень, як я вже говорив, не виконується, бо міжнародні інституції позбавлені механізмів для ефективного вирішення своїх рішень. І ми кажемо тим членам цих поважних міжнародних інституцій, ми, кримські татари, громадяни України, інших національностей, ми хочемо посприяти вам, реалізувати вами ж прийняти рішення щодо Криму. Йдемо з нами. Бо ви прийняли рішення на підтримку України, а це наше право суверенне йти до себе додому. Отже, ми бачимо всіх членів цих міжнародних парламентських організацій і Європарламенту. Ми бачимо всіх народних депутатів України, ми їх будемо запрошувати персонально. Ми кажемо, дорогі, це ж наша земля, там наші люди. Йдемо з нами, йдемо, переходимо через адміністративний кордон. Ми будемо запрошувати, та вже ми запрошуємо, тобто через цю конференцію ми вже запрошуємо від імені штабу Меджлісу кримськотатарського народу. Ми запрошуємо волонтерські організації, експертів, небайдужих людей. І зрозуміло, що оця акція, з нашої точки зору, вона надасть нове звучання, і воно має підштовхнути
керівників цих міжнародних інституцій не просто ще раз і ще раз приймати дуже важливі для нас заяви і резолюції, але знаходити вже механізми задля того, щоб зреалізувати ці рішення в житті, в реальному житті. Отже, 2 травня ми дійсно всі зберемося на Чонгарі. Ми розглядаємо декілька версій розвідки, ми про це будемо говорити в штабі. Але для подавляючої частини людей, для подавляючої, це повторюю, тих, хто до нас приєднається, і той, хто хоче підтвердити щодо соборності української держави, для нього безпосередньої такої, знаєте, загрози немає для життя. Там буде чоловік 20-30, які зараз вже під арештом, і їх там можуть заарештувати, їх можуть знову кинути. В перших рядах це підуть члени Меджлісу кримсько-татарського народу. Отже, ми хочемо, ми закликаємо всі цивільні громадські організації, і особливо таку поважну організацію, як Рух опору проти капітуляції, з одночасним визначенням стратегії розробляти конкретні тактичні дії. Тактичні дії, які об'єднують всіх нас всередині України, і обов'язково вони просто підштовхують у хорошому розумінні наших партнерів. І ми таким чином запобігаємо тієї, ну, не хочу використовувати слово зради, я завершую. Ми можемо запобігти тій здачі українських позицій деякими провідними політиками Європи. Ви знаєте, і останнє. Ніхто нікого не буде захищати, якщо той, кого треба захищати, він сам не приймає дії на свій захист. Україна останній рік щодо Криму, щодо російської агресії, вона припинила здійснювати активні дії щодо власного захисту. Ніхто мене, я знаю, не буде захищати, якщо я сам не буду захищатися. Ми закликаємо до захисту себе, до захисту України. Дякую, пане Рефате. Прошу, пане Сергію, у нас, на превеликий жаль, цей нот, так сталося. Професор Києво-Могилянської академії Сергій Квіт і Ігор Коліушко після пана Сергія. Я хочу відштовхнутися, продовжуючи Рефата Абдурахмановича. Якщо ми самі себе не будемо захищати, нас ніхто не буде захищати. На мій погляд, одна з головних проблем наших, які стосуються мас-медіа і публічної сфери, є те, що Україна втрачає там свою суб'єктність. Що я маю на увазі? Коли відбувалася виборча кампанія, та політична сила, яка прийшла до влади, і це технологія, була застосована така технологія, яка називається так звана таргетована реклама, або є така інша метафора, це камінь, який кидається в воду, тобто і він дає бризки в усі боки. Це означає, що різним соціальним групам через соціальні мережі давалися різні обіцянки. І тепер їх треба виконувати, ці обіцянки. І проблема в тому, що зараз, вже пройшов якийсь час після виборів, зараз влада і далі намагається спілкуватися із своїми виборцями, і з усім українським суспільством, не з одної спільної трибуни, представляючи якусь політику конкретно, а спілкуватися з різними соціальними групами і знову продовжувати якісь такі келейні діалоги і не даючи розуміння загального дискурсу, що ми хочемо. Тобто, і це дуже велика проблема, відсутність такого загальноукраїнського дискурсу. Тобто, це те, практично, про що каже Рефат Абдурахманович. Це має велике негативне значення як всередині України, так і назовні. Тобто, якщо ми не скажемо, хто ми такі, що нам потрібно, чого ми хочемо, які цінності ми готові відстоювати, які цінності нас об'єднують, хто наші друзі і хто наші вороги, то на нас ніхто не буде зважати, бо ми в такому випадку ми не заявляємо свою волю і те, чого ми добиваємося. І в такому випадку обличчя наше, як держави, воно змазується. І тоді наші партнери на Заході, от вони не зовсім тоді будуть розуміти. І вони, я думаю, зараз не зовсім розуміють, з ким вони мають справу. Тобто, хто ми є, що ми підтримуємо, що ми готові захищати. Так само всередині держави. Я хочу звернути увагу, що в англійській мові немає ніякої різниці між словом «держава» і «суспільство». Це прямі синоніми. Вони вживаються взаємозамінно. У нас, ми кажемо,
зазвичай держава і суспільство. Тобто є різниця між інтересами ніби держави і інтересами суспільства. Це неправильно, так не повинно бути. І наша масмедійна галузь, на мій погляд, вона повинна якраз постійно тримати в фокусі уваги ті цінності, які нас об'єднують. Тобто, на мій погляд, коли ми говоримо про українську націю, українську політичну націю, українське громадянське суспільство, тут нема великої різниці. Тобто мова йде про наголоси, в якій ситуації, що більше проявляється в захисті передусім якихось цінностей. Тому ми тут маємо дуже великі проблеми, про які ми повинні говорити. Значить, повертаючись до питань власне масмедійної сфери, я хотів би згадати оцей законопроект, який зараз пропонується міністерством культури, який має назву про достовірну інформацію, якось так, про захист достовірної інформації. Є тільки одна позитивна риса в цього законопроекту, а це риса така, що проти неї дуже різко виступає сторона UA і Національна спілка журналістів. Щоб розуміти, Національна спілка журналістів – це деградована організація, яка давно має такий ватний проросійський характер, дві сторони, одна професія і так далі. Тобто вони давно в такій орбіті обертаються, і вони виступають різко проти, вони бояться, що оці санкції, які будуть нібито мають накладатися згідно законом на недостовірну інформацію, і хто поширює цю інформацію, це буде стосуватися їх. Тобто це позитивна риса, скажімо, цього законопроекту. З іншого боку, ми маємо таке намагання бюрократизувати всі стосунки з журналістами. Тобто журналісти діляться, скажімо, на професійних, непрофесійних. Це зовсім інша проблема. Тому що так, професійні медіа, професійна журналістика і професійна, скажімо, етика журналістська – це важлива справа, яку треба захищати. От. А з іншого боку, у нас є блогери, у нас є, скажімо, так звані завідомо громадянська журналістика, завідомо непрофесійні журналісти, які також виконують дуже важливу функцію в суспільстві. Тому саме прагнення бюрократизації, воно страшенно небезпечне, тому що воно потенційно може обмежувати свободу журналістів. Подивіться, є таке положення, що органи державної влади повинні моніторити інформацію про себе, і потім, а після цього це буде накладатися якісь там стягнення чи покарання, в тому числі до якихось покарань кримінальних на журналістів. Це неприпустимо. Але там є ще одна цікава думка, яка стосується саморегуляції. Якщо Міністерство культури хоче підтримати саморегуляцію, треба йти іншим шляхом. Треба звернутися до асоціації журналістів, зібратися з відомими авторитетними журналістами і подумати, як це може працювати. Тому, на мій погляд, оці всі намагання бюрократизувати щось, додати якихось додаткових повноважень владі, це страшенно небезпечно. І я хочу сказати від імені руху опору капітуляції, що ми будемо моніторити ці і інші законопроекти, як вони розвиваються, з тим, щоб висловлювати свою точку зору і впливати на цю ситуацію. І поки що все. Дякую. Дуже дякую, пане Сергію. Я хотів би надати слово Ігорю Коліушку, голові правління Центру політико-правових реформ. Ми знаємо, що дуже багато ініціатив нової влади щодо реформи Конституції, державних інституцій. Багато питань. Хотіли б, щоб пан Ігор пояснив ситуацію в цій сфері. Дякую, пане Михайле. Власне, природно, що сьогодні, в День Соборності, ми постійно згадуємо це слово, цей термін. І абсолютно, мені здається, логічно, що коли людина живе внутрішньо в злагоді з соборністю, з більшістю, яка посідає певні системи цінностей і так далі, то вона буде акцентувати увагу на цих цінностях і на соборності. А от якщо людина внутрішньо є не в злагоді з тим, що посідає більшість, а виступати проти більшості є страшно, тоді вона буде говорити, а ми всі різні. Ми всі різні. І далі ставити крапку. А насправді це три крапки. Тому що за цим завжди щось буде слідувати. Що? Треба розділятися, треба когось перетворювати на когось. Якщо ми всі різні, якщо ми проти, не визнаємо в свідомості, а так випливає з багатьох виступів наших представників влади, не визнаємо цінності, єдності і соборності, то значить з цим треба щось робити. І вони не дають відповіді поки що, що вони пропонують робити.
Це по-перше. По-друге, звичайно, Конституція і вся система законодавства – це є ще один аспект, який гарантує єдність, цілісність і соборність національного організму, суспільного організму, держави. Тому що Конституція і закони – це сукупність правил, за якими живуть громадяни цієї країни, за якими живе влада в цій країні. Якщо вони правильно, раціонально впорядковані, якщо вони дотримуються, тоді країна має сильну інституційну спроможність до розвитку, тому що вона є прогнозованою не тільки для внутрішнього громадянина, але й для зовнішнього інвестора, наприклад. Тоді є інтерес вкладати гроші в таку країну. Коли ж у нас постійний є хаос, коли у нас ініціюються якісь зміни, якісь реформи і постійно щось не договорюється, тоді, ну, я думаю, абсолютно логічна поведінка багатьох і інвесторів, і наших внутрішніх громадян до того, щоб не довіряти такій державі. Ну, і це такий філософський вступ, і кілька дуже коротко лише нагадаю факти. Значить, з початку роботи Верховної Ради цього скликання, 9-го скликання, президент Зеленський вніс 7 законопроєктів про внесення змін в Конституцію. Із цих 7 законопроєктів, які, до речі, невідомо звідки взялися і невідомо ким були підготовлені, і так і не було навіть належних пояснень ніде дано, яке завдання багатьох норм, які там згадані, із цих законопроєктів тільки 2 пройшли Конституційний суд без застережень. 2 взагалі отримали оцінку, не відповідають Конституції і не можуть розглядатися далі. А 3, значить, формально ніби відповідають, але насправді в них такі суттєві застереження висловлені в рішення Конституційного суду, що без внесення змін в ці законопроекти їх ухвалювати не можна. Саме тому тільки 2 із них були проголосовані на цій сесії Верховної Ради і, очевидно, будуть ухвалені на наступній сесії остаточно. Всі інші відкладаються щонайменше на півроку, тому що вони так, в лапках, якісно підготовлені, що голосувати просто нема за що. На жаль, цей урок нічого не навчив нашу владу, нашого президента, і надзвичайно важливий для країни, для реформи місцевого самоврядування законопроект про децентралізацію готувався в тому ж самому режимі. Невідомими авторами, невідомо де, ніхто не взяв на себе відповідальності і від влади не пояснив, чому там були в першій редакції такі положення, в другій редакції такі положення, а врешті-решті друга редакція тепер відкликана, і ми взагалі не знаємо, появиться цей законопроект, коли він появиться. Тим не менше, він є необхідний. І, власне, я б сказав, що найбільше от шкоди нашому розвитку і в тому числі нашій соборності якраз приносить отака невизначеність в стратегічних питаннях в поведінці нашої влади. Багато вже було прикладів приведено в сфері зовнішньої політики, зовнішніх відносин, але в сфері права це та сама невизначеність. Це та сама, ну, коли людина, займаючи державну посаду, надає більшу перевагу і причому публічно про це говорить результатам соціологічного опитування, ніж нормі Конституції. Тобто вона пояснює, що ну так, там щось написано в Конституції, але ж люди хочуть. Це означає, що ми втрачаємо фундамент для розвитку нашої країни, для розбудови і досягнення єдності. Це надзвичайно загрозливо. Ну і 2 слова про ситуацію. Я б сказав так, трошки краща ситуація в діяльності Верховної Ради і Кабінету Міністрів, ніж от по стратегічних питаннях, за які відповідає особисто президент і Офіс Президента, наприклад, зміни в Конституції. Верховна Рада, починаючи з дуже хаотичного такого режиму роботи, все-таки, на мій погляд, такого зовнішнього спостерігача, поступово опанувала ази
парламентаризму і стає в багатьох відношеннях працювати краще. Є вже багато як позитивів, так звичайно залишаються ще й критичні оцінки, але є і позитиви. Те саме можна сказати про Кабінет міністрів. Маючи унікальний шанс, маючи підтримку президента, маючи підтримку в парламенті, маючи можливість дуже швидко рухатися в реалізації насамперед стратегічних важливих реформ, Кабінет міністрів, ну, я так розумію, це була ініціатива прем'єр-міністра Гончарука, вони побудували свою діяльність на тому, що вони виписали в програмі діяльності Кабінету міністрів набір дуже конкретних цілей, які вони хочуть досягнути. Це добре, що є конкретні цілі. Тільки ж ці конкретні цілі не охоплюють всю проблематику, з якими стикається держава. І сьогодні вони поводяться таким чином. А цього нема в конкретних цілях, ми цим не займаємося. Знаєте, так, якби в сім'ї склали бюджет, вирішили, що і як будуть робити, а тут, значить, захворіла дитина. А в нас в бюджеті не передбачено коштів на лікування дитини. Ну, смішно. А от тим не менше, от так поводиться зараз в деяких ситуаціях уряд, тому що є, ну, життя не стоїть на місці. Не можна конкретним набором там цілей по 3-4 для кожного міністерства описати всю державну програму, всю державну політику. А займатися треба всією державною політикою. До сих пір не запущені директорати в більшості міністерств, які охоплюють весь спектр державної політики. Хоча прем'єр-міністр обіцяє, що над цим працюють, роблять, всі рішення уряду прийняті. Ну, хочеться вірити, що хоч з запізненням, але це буде зроблено. І остання теза про судову реформу. Власне, ухвалений закон, який повинен змінити діяльність і організацію судової влади. І основна квінтесенція цього закону полягає в тому, що склад Верховного суду треба скоротити в 2 рази. І тут абсолютно зрозуміло, що це означає. Значить, вилучати будуть, вирішувати, хто вибуде з Верховного суду, уже причетні до цієї влади люди, набирати, а потім прийметься рішення, очевидно, що не справляються 100 чоловік, не справляються, треба збільшити. І знов нова влада буде вирішувати, кого набрати в цих. Фактично, таким двохетапним кроком робиться заміна половини складу Верховного суду. Оце все, що я, знову ж таки, зовні бачу в судовій реформі. До речі, цей законопроект зараз перебуває на розгляді в Конституційному суді. Минулого тижня почався розгляд, відбулася відкрита частина розгляду цієї справи. До цього законопроекту є багато застережень, в тому числі, на думку експертів Центру політико-правових реформ, оця от норма про скорочення вдвічі чисельності Верховного суду також не відповідає Конституції, і ми всі чекаємо рішення Конституційного суду з цього питання. Дуже дякую учасникам конференції. Кілька резюмуючих слів. Ми перебрали час, але хотів би сказати від себе. Все, що ми сьогодні тут почули, формує таке враження, що за стратегією нової української влади ми хочемо, щоб все було добре, криється некомпетентність, невпевненість суспільства в завтрашньому дні. Все це формує атмосферу незрозумілості і невизначеності. І дуже жаль, і це дуже помітно, що українська влада не пішла, як сказав професор Василенко, в питаннях стосунків з Росією на таку обвальну капітуляцію. Але все, що відбувається в країні, ось ця тактика тисячі порізів, це спроба підважити здобутки України в попередні 5 років, даючи відсіч агресії Росії, формуючи нову гуманітарну політику, це спроба підважити і фактично демонтувати все те, чого ми досягли ціною таких величезних зусиль. Тому за цією от нібито такою наївною, наївним налаштуванням «ми за все добре» криється бажання піти на таку повзучу капітуляцію, причому яка здійснюється в різних і багатьох сферах. І саме тому ми сьогодні запросили до слова представників, які спеціалізуються на питаннях
питаннях з різних сфер. Тому ще раз вітаємо зі святом Соборності і висловлюємо впевненість в тому, що українське суспільство відстоїть своє право бути. Бути незалежною і успішною державою. Дякую вам за увагу. Можливо, будуть запитання, вибачте. Шановні гості та спікери, на жаль, маємо готуватися до наступного заходу, тому дякую. Запитання в персональному порядку. Добре, дякуємо вам. Поза межами призову. Дякую.